Миколаївці сьогодні відзначили 33-ю річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На проспекті Героїв України сталася пожежа. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві сьогодні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. 33 роки тому на ЧАЕС стався вибух 4-го енергоблоку. Біля меморіального комплексу скорботний янгол Чорнобиля зібрались містяни. Ліквідатор Юрій Турчин сьогодні, як і щороку, прийшов до меморіалу. Тоді, у 1986-му, його щойно призвали до армії. Коли їхали до зони, про радіацію і вплив її на організм нічого не знали. Працювали, допомагали, ліквідували, рятували. Щороку згадуємо, приходять діти їхні, родичі, зустрічаємося, згадуємо. Цей день, який перевернув земну кулю, і люди, які зуміли попередити це все, врятувати світ. І я так само був з ними там. Юрій Турчин разом із іншими, а це ветерани служби надзвичайних ситуацій, рятувальники, представники міської та обласної влади, містяни, вшановує пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання. До меморіалу поклали квіти. За даними Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, в Миколаївській області проживає близько 6 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Поділився спогадами про події 1986 року ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції 59-річний Юрій Караман. На той момент чоловіку було 26, у зоні відчуження пробув 60 діб. 26 числа ніхто об этом ще не знав. 26 числа ніхто ще про це не знав. Я про це дізнався тільки 1 травня, будучи відповідальним за батальйон від начальника штабу. Сонячні хороші деньки були, але вже в Мелітополі я тоді в Мелітополі служив. Шви колони людей, приватний транспорт, виїжджали в напрямку Крима. 8 травня я вже проводив спеціальну обробку техніки в Мелітопольському районі, яка вивозила худобу з Чорнобильської зони. А 20 липня потрапив уже сам до Чорнобиля. Проїжджали села занедбані. Яблука ось такі величезні висять. Така спокуса з'їсти, а знаю, що не можна. Занедбані села – ось це те, що впадало в очі. Ми працювали на ПУСО рудня-вересня. А так закріпленням узбіж займалася рота, поливанням, дезактивацією поверхні проїзної частини доріг, перевезенням вантажу, спеціальною обробкою, санітарною обробкою людей, які виїжджали з зони. Там рух був постійний, виконувався цілий ряд робіт. Був я на реакторі, бачив. На УАЗику під'їхали, подивився, 1,2 показував вимірювальний прилад. Бачив ці механізми, які автоматично керувалися, радіокеровані. Страшно було, напевно, коли Телятніков зі своїми хлопцями гасив. Тоді було страшно, коли полум'я там вирувала, ось це було страшно. А потім це була звичайна робота. Люди працювали, хто як міг виконував свої завдання. Не доводилося бути там після тих подій. Хотілося б, звичайно, подивитися, що там, як там. Вчора, 25 квітня, на проспекті Героїв України, 75, стався витік газу на автозаправці. На місці події працювали патрульні поліцейські, рятувальники та служба газу. Перші повідомлення про витік газу надійшли о 18:20. Лілія Неркова у той момент грала з дітьми неподалік. Часа, мабуть, 2,5 тижні назад ми з дітьми грали.
Години, напевно, дві-півтори тому ми з дітьми грали на дитячому майданчику, що за будинком. Під'їхав чоловік і сказав, що ми йшли звідти подалі, оскільки тут перекрили дорогу, нібито тут вибух, і все. І ми пішли. Тепер повернулись додому, оскільки гуляти ми не можемо вічно. Я живу у цьому будинку. Ось моє вікно виходить сюди, прямо на заправку. Жах, звісно. Оскільки, можете уявити, ось наше вікно і ось заправка. У мене двоє дітей вдома. І жах, звісно. Зараз сидимо і просто розуміємо, що ми звідси нікуди не виїдемо. Ви самі бачите, що сюди ні маршрутка, ні таксі не під'їде. І людям нічого не кажуть. На місці події працюють рятувальники. Водою заливають 10-кубовий бак із газом. Вогню немає. Біля автозаправки чергують медики. Є постраждалі? Пострадавших нет. Пострадавших нет. О 18:30 патрульні перекрили ділянку дороги від зупинки Мельничної до ательє у напрямку виїзду з міста. Утворились затори. Усувати витік газу завершили о 20:20. Наслідки розгерметизації, ліквідації зайняла близько 2 годин. Ми подавали розпилену воду, зменшили концентрацію скрапленого газу для того, щоб цей газ за своїми властивостями стелиться по землі, щоб ніде не залишався у приямках. О 20:25 рух транспорту поновили. Два направлення можна прийти вже. Всі машини вбирати, тобто туди тому посту. Опасності немає. Причини розгерметизації цистерни встановлюються. Вікторія Чернявська, Олександр Рубан, телевізійні новини Миколаївщини. Під час пожежі від рятувальників були задіяні 26 чоловік особового складу та 4 машини. Нотатки кіборга, в'язочка казок та посібники з політичного маркетингу. Миколаїв визначив переможців 13-го обласного конкурсу «Краща миколаївська книга 2019». Життя може так і скінчитися, якщо раптовий вихор не захопить тебе зненацька. Закрутить і жбурне понівеченого, але живого туди, де ти мав би бути давно. Наприклад, війна. Учасник боїв у Донецькому аеропорті Олександр Терещенко зі своєю книгою «Життя після 16:30» отримав перемогу за кращий літературний дебют. Так, трошки для мене було незвично, неочікувано, скажімо. Я знав, що десь там приймає в конкурсі моя книга, тому, ну, звичайно, приємно. Я не перестаю писати, що, правда, менше часу і менше, знаєте, вже... В першій книзі війшли саме ті роки, оповідання про ті роки, які самі такі були у мене серйозні, багато випробовувань, багато якихось таких цікавих моментів. Зараз вже я трошки став більш нормальним, і тому менше такого, але тим не менш пишу. Цього року в конкурсі взяли участь 40 книг місцевих авторів, виданих протягом 2018 року у 8 миколаївських видавництвах. Оцінювали книги у 6 номінаціях: краще історико-краєзнавче видання, краще прозаїчне видання, краща поетична збірка, краще навчальне видання або підручник, кращий літературний дебют та краще видання для дітей. Книга оцінюється за 2 критеріями: це зміст і видавниче виконання книги. Чому? Тому що книга, краща книга Миколаївщина, вона не може бути виключно дуже гарна за змістом і при цьому не мати належного вигляду зовнішнього. Конкурс почав існувати ще з 2008 року. Щороку ми його проводимо на базі Центральної бібліотеки імені Кропивницького тут в Миколаєві. Проводиться він в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги. Вдруге нагороду за свої книги для дітей отримала письменниця Віра Марущак. Сьогодні представляє збірку «В'язочка казок». Вона адресована дітям від 7 до 15 років, тому що там розповідається про дуже такі високі людські цінності.
І через своїх героїв я доводжу, що треба бути і добрим, і толерантним, і поважати старших, і любити їх, добре ставитися до всього оточуючого світу. Мені дуже приємно, що про неї дуже гарно відгукується. Вона вийшла справді такою світлою, тому що навіть подивитися на обкладинку, а вона справді така яскрава, жовта. Обкладинка – це обличчя будь-якої книжки. Серед інших лауреатів цьогорічного конкурсу – словник українських говірок Бузько-Інгульського межиріччя, «Перемир'я» Геннадія Мовчанова, «Політичний маркетинг» Сергія Шубіна, ліроепічна поема «Мазепа» Галини Запорощенко. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!